Поблизу узбережжя Мексики науковці зафільмували родину рідкісних дзьоборилих китів. П'ятеро самців, серед них мати з дитинчам, пропливали неподалік одного з островів. Кити цього виду – одні з найкращих пірнальників, здатні занурюватися на глибину майже 3000 метрів та залишатися під водою до 2 годин. А на поверхню піднімаються лише на кілька хвилин. Тож можливість зафіксувати цей момент на відео науковці вважають неабиякою вдачею.